как в туннеле там стоит. Так хвилюватися на цій площі під час відкриття цього меморіалу, цього пам'ятного знаку. Він розташований прямо на моїй дорозі першої школи тодішньої, зараз це гімназія Радковського, додому, який тоді був на вулиці Леніна. Зараз на Соборній. Мені приємно бачити тут стільки знайомих і рідних облич. Ми з вами добре знаємо, що гідне і щасливе життя можна збудувати тільки тоді, коли ти дбайливо зберігаєш пам'ять про героїв, які вже віддали своє життя за нашу свободу, захищаючи українську землю, захищаючи нашу волю, нашу демократію, нашу державу, нашу незалежність. Коли б вони не жили і з ким би не боролися, з нацистами чи Східною Ордою, для нас головне, що вони билися за нашу рідну землю, за свої родини. Тому ми будували і будемо будувати меморіали їхньої слави на знак нашої з вами поваги, на знак нашої з вами великої вдячності. Я сприймаю як високу честь, як президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, право урочисте відкрите після реконструкції визначне місце для всіх містян – оновлений Болградський меморіал слави. Тут переплітаються і пам'ять про героїв, що визволяли нашу землю під час Другої світової війни, і пам'ять про тих, хто поліг за вітчизну війну, що проти нас розв'язала Росія. Від глашатаїв кремлівської пропаганди ми часто чуємо, що Росія, мовляв, окупувала нашу землю для захисту російськомовного населення. Але яке лукавство? Чому ж тоді від дій Росії найбільше постраждав значною мірою російськомовний схід України? Ні, дорогі земляки, це війна Росії
проти нашої держави, проти України, її громадян, якою би мовою, українською, російською, болгарською, румунською, гагаузькою або будь-якою іншою мовою не говорили би наші громадяни, це війна Росії проти всіх нас. Засвідчує найглибшу повагу учасникам Другої світової війни. На жаль, ветеранів тієї страшної війни з кожним роком стає все менше. Вік дає про себе знати. Так сьогодні, на жаль, за станом здоров'я у відкритті меморіалу слави, всупереч нашим очікуванням, не змогли взяти участь ветерани Момін Юрій Якович та Коцюк Іван Васильович. Давайте оплесками побажаємо їм нога еліта, здоров'я і щастя. Я хочу подякувати болгарцям за мужність у захисті країни від російської агресії. На сьогоднішній день організації операції об'єднаних сил в антитерористичній операції взяли участь 180 жителів Болградського району, четверо з яких героїчно загинули, захищає Україну. Я пропоную пом'янути їх, українських героїв, хвилиною мовчання. Дуже дякую. Дорогі друзі, коли я йшов зі школи додому, кожен раз я з затриманням подиху зустрічав воїнів-десантників Болградської десантної дивізії, яка складала честь міста. Потім в руйнівних процесах, коли знищувалася українська армія і українські збройні сили, десантники були виведені, частини були розформовані. І в 14-му році, коли нам треба було зустрічати ворога, армія була знищена. Але подивіться, яких успіхів ми досягли за останні 4 роки. І українські збройні сили повернулися до Болграду. І це було моє рішення як Верховного Головнокомандувача. Я вітаю воїнів 88-го окремого десантно-штурмового батальйону. Ваші оплески воїнам десантникам. Я вітаю морських піхотинців, я вітаю прикордонників, я вітаю воїнів військово-морських сил України, які несуть свою службу, боронячи мир і українську землю. Я пам'ятаю, як на День Незалежності 24 серпня 2017 року я вручив 88-му окремому бойовий прапор. Ми високо цінуємо вашу участь в бойових діях на Луганщині та Донеччині. І так само ми цінуємо бойові заслуги старших поколінь. Вони передають сучасним зброям, збройним силам свій досвід. І тож нехай цей меморіал стане свідченням того, що Україна завжди пам'ятатиме тих, хто віддав своє життя, захищаючи мир, свободу, волю, демократію України і українського народу. Трохи більше, ніж за тиждень, ми всі гідно відзначимо День захисника України. Не 23 лютого, коли нам пропонували відзначати свято країни-агресора, а свій український день захисника, українського захисника, яким пишається весь український народ. І до того часу я підпишу ухвалений вчора Верховною Радою мій законопроект
коли я як президент запропонував Верховній Раді внести зміни до військових статутів. І тепер гордо буду лунати всією Україною. Наше багатоголосе «Слава Україні!» Героям слава!